і шанування, друзі. Це програма про важливий черговий випуск сьогодні. Мене звати Роман Комінярський. Сьогодні наш гість Василь Богачук, лідер міської організації партії «Патріот». Моє вітання, пане Василю. Доброго дня. Будемо говорити сьогодні про Україну, про її найбільші проблеми. Ну і, звичайно, зачіпимо політику, бо вже передвиборча гонка набирає все більшої швидкості. Незабаром вибори. Пане Василю, я зараз вам поставлю таке питання напряму. Ви багато критикуєте місцеву владу, але не називаєте імена. А ми сьогодні трішки вас заставлю покритикувати з іменами. Сергій Надал, Віктор Овчарук, Леонід Бицюра, Олексій Станько. Такі найбільш популярні з людей, з кандидатів, які зараз на посаду голови Тернополя. Можливо, якогось ще не назвав, назвете зараз ви. Хто найбільше заслуговує зараз на цю посаду? Та тут навіть вибору немає. Ви не називали навіть вибору. І я вважаю, що усі ці названі фігури – це є технічні кандидати Сергія Надала. А ви заперечте мені в цьому. Добре. Тоді, якщо тако, Віктор Овчарук, точно ні, зовсім інша партія, мені здається, інший світогляд. Та партії різні, але технології одні й ті самі. Про Станька часом щось таке говорять, не знаю, бо це така собі опозиція. Станько – це майбутнє Тернополя. Угу. Я не беру тут до уваги, він тільки вчиться. Бицюра вийшов зі «Свободи». Неочікуваний для вас крок? Я вважаю, що це технологія. Технологія. Думаєте, все це продумали? Я вважаю, що Бицюра був, є і буде технічним кандидатом Сергія Надала. А такий от крок він не міг похитнути десь авторитет партії і самого Надала? Та ні, ну вони в різних вагових категоріях. Я вважаю, що тут це чисто технічно, щоб, ну, фактично батьківщина лежала вже на цьому. Він не додавить батьківщині, не віднімить. Але допоможе Сергію Надалу виграти в першому турі. Назвіть мені зараз людину, яка, на ваш погляд, от найбільше заслуговує бути міським головою Тернополя. Тут просто вибору немає. Нормальні, серйозні кандидатури, які могли бути, які десь очікувані, вони сьогодні не розкручені. Не розкручені і шансів немає. І період дуже невеличкий залишився. І через то я вважаю, що Сергій Надал виграє ці вибори. Немає конкуренції? Взагалі немає нікого? Немає, не буде конкуренції. Або все так настільки сплановано, що я готовий був скласти бій Сергію Надалу. Йти в мера. Йти в мера і так далі. Чому відмовились? Ну, ми сьогодні не зібрали достатньо коштів, щоб забезпечити собі цю кампанію. Через то ми реально дивимося на речі. Наша задача сьогодні фракцію завести в міську раду. Угу. От. Для того, щоб стримувати всі ці негативні впливи, які були сьогодні. Сьогодні майже одноголосно вони приймали рішення. Угу. Секретар міської ради, представник Європейської солідарності. Сотня негативних рішень було прийнято міською радою. А підпис цих рішень поклали вони на Надала, а на секретаря. І скажіть, хоча б одне він заблокував? Жодного не заблокував. Через то я бачу, що це все робиться в погодженні і так далі. Сьогодні є партій багато, конкуренція буде велика, але пам'ятайте одне, що патріот лише один. Я вас почув, дивіться. І патріот буде цим стримуючим фактором в міській раді, який не дозволить і далі грабувати, нищити Тернопіль і Тернопілля. Ви сказали, що не зібрали певної суми коштів на компанію, щоб йти в мерське крісло, так? Скільки це треба? Я не буду зараз називати, воно вже недоцільно, тому що висунення відбулося і так далі. Ми хочемо бути впливовою фракцією, партію в міській раді, і нам не треба голови, щоб забезпечити, навести лад, навести порядок в місті і в місцевому органі влади. Тоді ви мусите розуміти, що підете в опозицію десь до міського голови і його партії. Я хочу сказати, що всі розумні рішення, які лежать в основі підтримки жителів міста, угу, ми будемо підтримувати. А весь той негатив,
який буде прослідковуватися, що це рішення, проекти ті чи інші, в інтересах певних олігархічних кіл чи певних олігархів, ми всілякими формами і методами будемо робити, щоб вони не пройшли, щоб вони не були прийняті, або навіть якщо вдасться прийняти, щоб вони не були виконані. Оце наша сьогодні головна задача. Це ви так про майбутнє. Давайте про сьогодення, про вибори. Я зараз кажу фразу таку: чесні вибори і чесна агітація в Тернополі. Щось турбує в цій фразі вас? Ми хотіли б брати участь в чесних і в прозорих виборах. Але сьогодні вони не прозорі. Я, як науковець, вивчав тему виборів і неодноразово, і очолював виборчі кампанії і на Заході, і в Центрі, і на Сході навіть. В 12-му році навіть в Донецьку був і Луганську. І хочу сказати, що жодні вибори з тих часів не проходять в Україні чесно. І навіть я такий взяв, візьму сміливість назвати, що переможець, будь-то б хто він не був, чи прозахідна, чи просхідна, чи проукраїнська партія, вони від 20 до 50% голосовів, яких вони збирають за рахунок брудних технологій. Брудних технологій, які... А сьогодні навіть є приклад, є світовий приклад, європейський приклад. Ми не вчимося від Європи. Ми кажемо, ми хочемо в Європу. Але в Європі немає таких брудних виборів. Запитайте поляка, чи він продасть свій голос. Запитайте німця, чи він продасть, чи буде десь. Ні. Всі брудні технології до нас йдуть з Росії. Тут вдосконалюються і цей. І я ще замітив, є досвід світовий, що за рік до виборів жодних змін в виборче законодавство не вводиться. У нас тільки оголосять, за рік тільки починають крутити, вертіти виборчим кодексом, змінами, доповненнями і так далі. А саме в цьому і скриваються брудні технології. Я в одному із ефірів говорив і звертався до керівників поліції і міста, і області. Зверніть увагу, в Тернополі на кожній вулиці, в кожному мікрорайону йде рознесення кульків. Де якісь подачки робляться, доходять, формуються списки, обіцяються там хто 100, хто 200, хто 300 гривень за голос. Це все неодноразово. Вони це знають, але жодних дій не роблять. І саме це спротив того, що люди в своїй більшості на вибори не підуть. Той, хто не хоче продавати голос, він залуч краще не піде на вибори. Але я хочу сказати людям, що треба йти. А як гроші дають, беріть. Це неправильно, все правда. Одно. Неправильно. Це кримінальна відповідальність і тому, хто дає, і тому, хто бере. Хто бере. Я закликаю поліцію. Дайте, кваліфікуйте ті дії. Кваліфікуйте дії і порушуйте кримінальні провадження. Ми не можемо цього допустити. А той, хто бере, теж має бути притягнутий. Через то краще заявити, здати тих, хто ходить, шулерів. Я іначе не можу назвати. Але найбільше мене дивує те, що нещодавно ми ж відсвяткували 29-ту річницю незалежності України. І на одному з центральних телебачень, я дивився, було опитування, чи стала Україна за 29 років незалежною. Я пам'ятаю піднесення, яке було під час голосування за незалежність. Майже 99 західних українців, а по Україні десь 97% за незалежність. Сьогодні серце кров'ю обливається. Відповіді було з усіх регіонів, вони зробили таку вибірку з усіх регіонів, результат
однаково по всій Україні. 97% відповіли, що Україна не стала незалежною. Це відповідь на те, відповідь владі, як центральній, так і місцевій. Чи правильно ми робимо, чи правильно рухаємося. Чи ці проблеми влада сьогодні піднімає, які актуальні, а я вважаю, не піднімає. Сьогодні, якщо брати, я десь повторювався, зрізи теж соціологічні, читаючи з багатьох джерел. І люди готові ще терпіти. Українці терплячкий народ. І вони готові далі. Те, що мала пенсія, те, що мали заробітні плати, те, що неможливо комунальні послуги платити. Вони особисті питання не виносять на це. Вони винесли і опитують на перше місце. Їх цікаве одне. Вони готові терпіти, ну, щоб тільки в Україні настав мир. Питання війни і миру на першому місці. На другому місці питання корупції, яка проникла всі гілки влади, зверху донизу. І вони готові, щоб саме і ті кошти віддати далі, а мільярди кидаються на створення додаткових органів. Я вважаю, їх треба розігнати. Але люди терплять. Це що на боротьбу з корупцією. Я сьогодні, як юрист, ну десь, як правозахисник, не мав би це говорити. Аналізуючи те, що безвихідь, сьогодні нам треба я говорю, це, бо це біль внутрішній. Через то нам треба повернутися. Не створювати більше органів, ніяких. І ці, які є, розігнати. Вони не дадуть нам результату. Треба внести зміни в закон. І за корупційні дії повинна бути кримінальна відповідальність, вигляди смертної кари. Буде санкція стояти. Санкція буде стояти. Тоді подумає, брати йому хабар чи не брати. Іншому, скільки органів не створюй, вони, ми бачимо і по Тернополі, ми бачимо по Україні, реклама, все, беруть тут, все, проходить пару місяців, він вже чистий, виходить, все. Ну, його як курку пообскубали. Але вони, каже, нема доказів. Ну як? Весь світ бачив фотографію, фіксацію, передачі, кабара. Ну, нема. То ми з ким сміємося? Нас світ, почитайте газети сьогодні європейські. Вони сміються з нас, сміються з наших керівних депутатів, президентів. І прямо в своїх державних засобах масової інформації про те висвітлюють. І вони вже сьогодні не хочуть допомагати Україні. Бо почалась пандемія. Вони ж всі чудово знають, всі кожні якісь заходи створювали оперативні групи, створювали систему за профілактику і так далі. А ми що займалися? А ми ж займалися маски, шили і відправляли Іспанія, Італія, Австрія, Німеччина. Всім по 2 гривні. А потім з Китаю купляли по 15-20, тут продавали по 50. Ну, щось не то ми робимо. І саме тому я вважаю, що порядок треба нам наводити і починати кожен своєї громади. У нас Конституція написано правильно, що джерелом влади є народ. І народ повинен сказати своє слово. І на цих виборах, і на усіх інших виборах. Поки буде мовчати народ, у нас буде продовжуватися такий бардак. Я вас почув. Вертаємося десь до нас, в Тернопіль. Вже були офіційні збори партії «Патріот», так? Маєте так. Вже список. Назвіть мені 5 прізвищ, хто за цією партією стоїть. Перший от список, 5. Ну, партія відкрита, партія прозора. І кожне наше слово ми пропускаємо через призму, як оце оцінить народ. Значить, ми вважаємо, що слово патріота завжди повинен нести слово правди. І ми підхід такий самий робили і по підбір наших кандидатів. У нас нема жодного представника, жодної
олігархічної структури. Хоча такі пропозиції було, що ми беремо фінансувати, ми це і так далі. Не треба. Ми ізолювали це. Назвати прізвище, хто таке пропонував? Ні, не хочу я називати. Ну, люди Тернополь, вони тим більше зараз... Ну, тернопільські, місцеві? Які? Місцеві навіть в тому числі. Навіть вони вже в інших структурах виникли. Бо вони ж хотіли свої щупальці розставити по всіх. І бачу в інших олігархів, вони свої яйця порозкладали в різні корзини. У нас їхніх яєць немає. Через то ми йдемо, ми партія від народу, ми партія з народом, і ми йдемо захищати інтереси народу. Через то назву. Перший номером йде ваш покірний слуга. Ви мене представляли вже неодноразово, немає потреби повторюватися. Так. Другим номером у нас йде Богдан Стасишин. Це голова обласної громадської організації «Братерство патріотів». Це створюється такий громадський рух «Братерство патріотів», який має стати і джерелом для поповнення партії, і перш за все займатися економічними питаннями. І основне питання – це кошти, які були і підключення інвесторів, і інвестицій для того, щоб відновити виробництво на Тернопільщині. Щоб запрацювала економіка Тернополя і Тернопільщини. Оце їхня задача. Лідер цього громадського руху йде другим номером. Третім номером йде Тетяна Пласконіс. Вона голова жіночого руху обласної громадської організації «Спілка жінок України за майбутнє дітей». Тут також не початий край роботи. Вони займаються, тобто проблема жіноцтва, проблеми дітей є і в нашій програмі. І ми йдемо, щоб ці питання вирішувалися на рівні органів влади. Четвертим номером йде Петро Левицький. Це голова обласної федерації кікбоксингу. Це силове крило, бо кожна партія повинна вміти себе захищати. Щоб захистити людей, вона повинна, в тому числі, захищати себе. Він є лікар, кандидат медичних наук, теж відома особистість в Тернополі і за межами Тернополя, йому цей. Від молодих науковців, п'ятий номер, Наталя Галіяш. Вона науковець із Тернопільського медичного університету, кандидат медичних наук. Її напрямок – це інтереси молоді, освітян, науковців, медиків, працівників культури, десь то. От. Це таке. У нас є в верхній частині списку, є 7 кандидатів наук різних, доцентів. За віком. Який... Середній вік у нашої команди – це 35-36 років. Це такі досвідчені десь люди, ну, не молоді. Які мають певний досвід, знання, вміння, переконання, як зробити те чи інше. Сьогодні, знаючи круг проблем, це десь націлений ми цей, на... П'ять імен почули, добре, достатньо, бо дуже багато часу забирає. Ми часто... можемо зробити презентацію повну, якщо не цей... будемо. Ви часто кажете, що от ваш виборець – це проста людина, так? І ви дуже близько до неї. Я зараз хочу от вам запитати таких кілька провокативних, можливо, запитань. І ми подивимося, наскільки ви близькі до народу. Пане Василю, де ви проживаєте в Тернополі взагалі? Це приватний будинок чи квартира? Квартира. Де? Район, мені цікаво. Район, в народі кажуть, Мелроуз. Щоб ніхто не догадався. Я не знаю, де то такий добрий, окей, не кажіть. Ні, та що не кажіть, я в робітничому районі, на вулиці Комунальників. Бувшій вулиці Комунальника, сьогодні Дорошенка. Окей, яким авто їздите? Я їжджу власним авто, в мене дуже простеньке авто, але зараз експлуатую Міцубісі 15 років автомобілю. Не надто дорогий автомобіль, я так розумію. Добре. Коли ви останнє їздили громадським транспортом в Тернополі? Я не тільки їжджу, я пішком ходжу. Я отримую задоволення в тому, щоб пройтися по місту. І коли тебе люди знають, ти знаєш і так далі. І їжджу в громадському, мені на Східний, в центрі сів декілька хвилин і цей. Але
спрактикую собі ходити пішком. Окей, добре. Задоволення велике. Найбільша сума коштів, яку вдавалося заробити в місяць? Можливо, в доларах. Раніше часи, там, депутатська діяльність, інша якась діяльність, будь-що. Я вважаю, що найбільше я заробляв, коли був народним депутатом. От звучить цікаво. Чому так? Ні, ну... Це офіційна зарплата, чи десь щось було ще? Ні, ну... Зарплата тоді була 15 тисяч. Угу. І, крім того, ще давали на різні витрати 10 тисяч. Угу. Я представляв фракцію, яка відмовилася брати подачки в вигляді конвертів. Це практикується зараз в коаліції і колись, і так далі. Давали ще в конвертах десь, ну, так і слів цих біля 10 тисяч доларів. Угу. Ми відмовилися, я ні разу, жодного разу таке не отримав. Через то я не можу казати, що було, не було. Було, але в нас такого не було. Угу. Через то ми були вільні і в своєму голосуванні, і в своїх позиціях, і, може, через те і було... А зараз, як думаєте, у цій Верховній Раді є таке чи ні? Є. Є. Ну, багато там хто прийшов з бізнесу, хто з інших там позакривав. Вони сьогодні користаються. Ну, і тоді, коли я був, то вже мені розповідають, брали і за депутатське звернення, і за депутатський запит, були певні такси і так далі. Угу. Я дав біля 2,5 тисяч депутатських звернень, запитів і клопотань, і т.д. і т.п. І за жодне я жодної гривні ніколи не взяв. Не давали, не брали, почув. Ні, це було принципово. От. Але я навіть, маючи дипломатичний паспорт, жодного разу не скористався ним. Там певні от привілегії, так? Ні, ну, дипломатичний паспорт трошки інший. І перетин кордонів, mm-hmm. І т.д., і т.п. Ну, і коли запрошували на різні форуми, в різні посольства, різні консульства, я всього один раз був, і то в посольстві Франції. Угу. Ось. Правда, ну, получився анекдот. Я був активним депутатом, тому що десь більше сотні разів виступив з трибуни Верховної Ради. Активно законопроекти от, вносив зміни, угу, вносив цей. А і мене підмітили і запросили. Чисто я можу сьогодні поділитися, як працюють з іншими депутатами, коли вони їздять по всьому світу і туди не запрошують. От, ну, по секрету розкажу. Але то вже не секрет, бо то вже час трошки пройшов. Угу. Ну, після цього, як ми там поприймалися, запрошують мене на один офіс. Прямо туди машина під'їжджає, і ми під'їхали. Я цього нікому не розказував. Ексклюзив, так? Да, ексклюзив. Ексклюзив. Да. Ну і ми вже сіли на офісі, каже, ви нам підходите, ми хочемо вас взяти в свій кадровий резерв, ми завжди супроводжувати вашу діяльність, будемо давати можливість і далі рости, і так далі. Mm-hmm. Але треба підписати договір, щоб тут будуть вами опікуватися певні цей. Ну, а в мене, а я їм відповів, що кажу, в мене є принцип. Коли я випив 100 грам, то я ручки в руку не беру. Я відсунув той договір. Правда, добре чи погано, але я відсунув його назавжди. Перестали мною опікуватися, от, і десь контролювати, і допомагати, і так далі. Я живу своїм життям. Через то я можу спокійно ходити по Тернополям і не оглядатися. А це важливо. Щось, це важливо. Ну, таке було в житті, то десь таке. Через то я знаючи ту всю кухню, я розповідаю, тому що не тільки ж, напевне, до мене зверталися, таких вони сотню опікуються. Багато хто не відмовляє. Багато, я думаю, більшість не відмовляється. Оце зовнішнє управління, яке сьогодні ведеться над Україною. Їх запрошують, їм допомагають і жити, і творити, і мріяти, і так далі. Вони на прив'язі, а я вільний. Через то я можу собі дозволити сьогодні і балотуватися до міської ради. Я би не питав, але ви часто говорите про завищені комунальні послуги, так, сплату. Це важко для людей. Скільки коштує кубометр газу в Тернополі без доставки? Я боюся сказати, у мене дружина цим опікується. Угу, окей. Ні, ну,
опікується, і вона це все розрахунки веде собі. Вона на пенсії через то каже, дозволь мені цю всю цей. Але я вважаю, що більшість сьогодні це кабальні умови. Для нас, жителів міста, особливо пенсіонерів, той або тих, хто не має роботи, або малозабезпечених. І сьогодні ж там придумали, що одна організація продає газ, друга доставляє газ, і так далі. І кожен хоче нараховує свою певні суми. Я і це саме по електроносіях, це саме по водопостачанню. І за водопостачання, і за водовідведення, і так далі. В мене внутрішній спротив наступає. І ми обговорювали в себе, в партії, що це питання треба переглянути. І ми його обов'язково, ну, я не знаю, чи в мене руки дійдуть до цього, ось. Але ми це візьмемо переглянути. Всі ці комунікації, які оплачувала, які проводила міська рада, вони повинні повернути у власність міської ради. І люди, тернополяни, не повинні за це платити. Як і жителі сіл, селищ, міст, які газові труби самі прокладали, самі оплачували. А зараз, і вони, повіривши тоді владі, що все буде добре, не треба, передайте на експлуатацію грай газом, ще міськ газом і так далі. І вони щедро це зробили, передали. А зараз їх по-новому каже, плати. Платіть за доставку, ви по трубах газ де. А по чиїх трубах? По наших. А хтось людям за це заплатив? Та не заплатили. Я вашу думку почув, йдемо далі, зовсім мало часу. Нещодавно Верховна Рада прийняла на розгляд проєкт держбюджету на 2021 рік. Чи бачили, чи читали документ, чи там все гаразд, на вашу думку? Та ні, та це... Там ще до 1 жовтня депутати можуть щось коригувати, вносити свої правки, але ну, він це, такий якийсь ні, є вже. Це перший етап внесення в парламент. Угу. Потім починається вноситись різних пропозицій. Але навіть на цьому першому етапі засвітили кабальні умови як для України, так і для громадян. Дефіцит бюджету 270 мільярдів. Що ще потрібно продати? Де взяти тих 270 мільярдів, щоб покрити цей дефіцит? Це реально чи ні? Це поставити державу на коліна, і щоб більше вона не піднялася. Це повна здача йде державних інтересів. Я так це оцінюю. Через то, я вважаю, нам сьогодні простіше здати чи продати президента, продати ту Верховну Раду, чи їх за сині гори, щоб ми почали керувати з нуля. Більше поборів, які вони просять, їм не дадуть. Їм не дадуть, тому що це сьогодні навіть не покриває той дефіцит. Воно більше погашує те, що ми винні. Цей процент, який винна Україна, воно гасить і даємо нові, і ми в нову боргову яму заходимо. Але подивіться, знову збільшення видатків іде куди? НАБУ. Знову збільшення САП, знову на ЗК. За що? За які такі заслуги? Їм сьогодні це... Я вважаю, що нам... Ми перестанемо бути будь-яким. Це просто їх розігнати, спинити і сказати, вибачте. Нам, ми більше вашими послугами користуватися не бажаємо. Тому що ну, десь треба на чомусь зекономити. Але сьогодні я дивлюся інше. Державне будівництво, велике державне будівництво запрограмоване президентом. Угу. Там теж сума немала. 112 мільярдів. Але слідкую, на Тернопільщину виділені там сотня мільйонів. Ну, вроді би, тішаться наші. Десь
дороги підлатають. Але слідкую, це два тижні тому десь побував президент в Дніпрі. В Дніпрі. Ні, в Дніпрі, трошки раніше. І на своїй малій батьківщині. І з барського плеча дає 8 мільярдів на Південмаш. Я розумію, що десь треба допомогти. А чого не на відновлення Тернопільського комбайнового заводу, чи на підтримку ВАТ? Нам сьогодні, щоб відновити виробництво, нам хоча б 1 мільярд. А він 8 мільярдів. Далі аеропорт Дніпро, який вже в приватних руках. Але нате вам, десь 3,5-4 мільярди, нате вам. В Кривий Ріг нате вам. На ремонт дороги теж декілька мільярдів. Тобто з барського плеча він біля 20 мільярдів. Тільки один, не говорячи вже про бюджет. Це його такий жест був. Я вас почув. Закінчується час. Логічне питання. Позачергові президентські вибори можливі чи неможливі? Так або ні? Все. А я... Значить, президентські вибори будуть позачергові, але перед тим я прогнозую, щоб для себе захистити, президент поміняє ще раз уряд і розжене Верховну Раду. Ну, будемо бачити, чи збудеться. Все. Василь Богачук, лідер міської організації партії «Патріот», був у нас сьогодні в гостях. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Я дякую.